мені здається, він нудний. А ти щоразу так кажеш, коли я пропоную піти на виставу. Коли ми останнього разу були в театрі? Минулого тижня з малою були в цирку. Це рахується? Ну, щоб тебе! Скло розбито. Він не сьогодні-завтра здохне. А ось цю виставу, здається, я вже бачив. Ти зараз про що? О, ці маніпуляції мені знайомі. Ти не помітила, що ми ледь не кожного року купуємо тобі новий телефон? І кожного разу через те, що ти його впустила. Що ти вигадуєш? Я вигадую? Що я спеціальниця? Не знаю, в інших випадках необачності ти не страждаєш. А, ну вибачте, що ваша дружина така криворуч. Ще й за тиждень твій день народження. Оце збіг. Цього разу я тобі не купуватиму новий телефон. Користуйся цим. Тут незначні пошкодження. А я можу й сама собі купити телефон. Будь ласка. Будь ласка. Так. Так? Топ. Добре. Купуй. Я куплю. Файл. Так, йо. Поліночко, прокидайся, приїхали. Папа, до вечора. Давай, до вечора. О, Поль! Поль! Англійська. Все, давай, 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 іди отримувати знання. Олександр! Олександр, добрий день. Добрий день, Ірина Сергіївна. Маєте хвилинку? Так, що сталося? Мене бентежить стан Поліни. В якому сенсі? Ну, розумієте, останнім часом вона якась сонна, наче млява, не концентрується на завданнях. Оцінки то хороші, просто вона не така, як раніше. У вас вдома все добре? Може, сварки з дружиною? Ні-ні-ні-ні-ні. Вдома все добре. Точно? Ну, просто діти, вони ж все відчувають. Точно все добре. Чудово. Просто не хотілося б думати про погане. Про що мова? Ну, подейкують, що в школі з'явилися якісь наркотичні речовини, але які саме, я не знаю. Ні, я не думаю, що Поліна могла бути якось до цього причетна. Я також не думаю. Просто непогано було прислідкувати за її станом. Я зі свого боку також зроблю все, що можу, і вам повідомлю. Дякую. Це було б чудово. Добре. Пробачте. До побачення. До побачення. Так, Криле, що там в тебе? Ясно. Скидай адресу, зараз буду. Так, Мальцев Максим Олександрович? Сергійович. 10 років я тут працюю охоронцем, і отаке вперше! Ще й такий тупий сигналізацію не допер вимкнути. Сам ти тупий. Так от, о 3-й ночі я додивлявся серіал, раптом залунала сигналізація. Я забігаю в зал, і що бачу? Цей фрукт тирить музейний експонат. Сам ти фрукт втямив. Хлявало заклинив. Сам завалив. Заспокойтеся, давайте ближче до справи. Ну а я що, звичайно, завдав йому стосунів. Це ще хто кому завдав? Якби не твій газовий балончик, ти б мене вихватив, зрозумів? Сам закрив! Ти рот закрив! Заспокойтеся! Тихо! Тихо! Ви кажете о 3-й ночі, так? Тоді чому поліцію тільки зараз викликали? Ну так цей болван, коли я його прив'язав, підніжку мені поставив, я гепнувся башкою о тумбу. Як отягнувся одразу дзвонити. Добре, що ця наволоч ще не втекла. Лежав тут як мішок з лайном. Хоча чому як? Так і запишіть. Кириле,
Стулися, кажу! Слухай, навіщо ти мене сюди покликав? Чому ми маємо займатися цією справою? А. Тут все ясно. Злодія затримано. Що ми тут робимо? Я... Саш, все вірно. Просто річ у тім, що... Там труп. Привіт, Діан. Привіт. Так, хлопчики, вбитого звали Ігор Жучко. Він головний хранитель музею. Вчора ввечері він залишився після закінчення, щоб провести опис перед оновленням експозиції. Працювати планував до ранку. І коли ви востаннє бачили його живим? Десь о другій ночі, коли робив обхід. Приблизно хвилин за 40, як спрацювала сигналізація. Його задушили. Схоже, за все якимсь тросом. Смерть настала 6 чи 7 годин тому, що співпадає з моментом пограбування. Той гад не знав, що хтось буде в музеї, коли вліз до зали, натикнувся прямо на пана Жучка. В цій залі немає віку. Потрапити сюди можна лише через хол. Тут є якась комірчина або, може, складське приміщення, де злодій міг сховатися, якби прийшов з відвідувачами. Ні-ні, я переглянув всі записи з камер. На жаль, в цьому залі немає камери, але є на вулиці і в холі. Там він не засвітився. Вліз через бокові двері за 20 до 3 і пройшов через хол. Нам же легше. Отже, близько 3 ночі злодій зламує двері чорного входу та проходить повз охоронця, який, ймовірно, задрімав. Я не спав. Я дивився серіал. Можу переказати весь сюжет. Ну тоді тихо проповзає і прокрадається до зали. Він збирається викрасти лампу, аж раптом з'являється хранитель. Хочу зауважити, що напад був ззаду. Хранитель, скоріш за все, не очікував його. І як ти це зрозуміла? Дуже просто. Бо цей злодій чах, а хранитель – кремезний бугай. Тільки через спонтанність йому пощастило. Схоже, профан. Камери не вимкнені, сигналізація також. А щоб тебе холера забрала! Таку хорошу людину вбив через якусь іржаву керосинку, та тебе треба було забити. Шановний, заспокойтеся, бо зараз і вас заарештуємо. А мене за що? Послухайте, послухайте, мене підставили стопудово, а цей старий Криш, він вкупі з ними, я клянуся вам. Навіть коли чоловіка застукали в ліжку разом зі своєю коханкою, і він каже своїй дружині, це не те, про що ти подумала, виглядає переконливіше. Ну, це я так. Не з власного досвіду. Я нікого не вбивав, він вже був мертвий. Вас затримано. За підозрою по статті 115 навмисне вбивство. Адвоката мені. Звичайно, це ваше право. Ми надамо вам державного. Ні-ні-ні-ні-ні. Брат моєї бабці якийсь там солідний адвокат. У нього навіть своя контора є. Прізвище? Мальцев. Та не ваше, адвоката. Тоцький. Малишка, привіт. Де він? В кімнаті для допитів. Але попереджаю, там абсолютно дохлий номер. Ну, крадіжка зрозуміла, але вбивство він не відріз, заперечує. Крадіжка буде займатися інше відділ, мене це не цікавить. Наше діло – вбивство, а там все як на долоні. Навіть не уявляю, як ти збираєшся його відмазувати? Я не відмазую, я захищаю. Зачекай. Слухай, ти останнім часом не помічала якісь зміни в поведінці Поліни? Що вона якась млява? Ні, що? Та кажуть, по школі наркотики гуляють. Навіть якщо гуляють, нашої доньки це точно не стосується. А, я сказав так само. Ну, я пішла. Давай. Але попереджаю, там абсолютно дохлий номер. А
Це ми подивимось. Вітаю. Моє ім'я Марія Малишко. А ви хто? Ваша адвокатка. Ей, я просив Тоцького, а не Малишко якусь. Тоцький наразі не бере справи, я за нього. Ще й адвокатка. Послухайте, я взяла вашу справу, тому що ви якийсь там родич Тоцького і за вас попросили. Якщо я вас не влаштовую, то побачимо. Ні, стійте, стійте. Хай вже буде. Ви наче там всі круті. Отже, ваше ім'я... Максим Мальцев. Mm-hmm. 94-го року народження, mm-hmm. А дві дрібні крадіжки. Що значить дрібні? Розповідайте, розповідайте. Та не вбивав я нікого, клянуся. Не може цей охоронець його завалив взагалі? Охоронець працює Жучко 10 років, у нього жодного мотиву. До того ж, він детально може розповісти, що бачив по телевізору на момент вбивства. І враховуючи, що ви... Єдині, хто були в музеї в ту ніч, краще розповідайте, як є, інакше я вам просто не допоможу. Коротше, це мала бути просто пльова справа. Мені заплатили штукар баксів, щоб я просто викрав цю консервну банку. Він сказав, що сигналізації камери будуть вимкнені. Ще й ключі від дверей дав. Я мав просто зайти, взяти цю банку і все, піти, звалити. А, тобто, коли ви зайшли, хранитель Ігор Жучко був уже мертв. Стопудово, я зуб даю. Я беру цю банку, повертаюся, він лежить, як пляшник під сонцем. І потім цей охоронець сказав, ну і вся ця жесть, це все помисло. Добре, добре, добре. Хто вас найняв? Я мав з ним сьогодні зустрітися в центральному парку о 12-й годині. Він буде в цій, в червоній куртці. Це за годину. Ну, це вже щось? Дивно. За документами музею, це просто елемент декору початку 20-го сторіччя. І її фінансова цінність зовсім невисока. Ну, може той, хто найняв цього Добня, про це не знав? Або знав щось, чого не знали в музеї. Ти серйозно? Взагалі-то я цікавлюся старовиною раритетом і непогано на цьому знаюся. О, то ти в нас антиквар. Дякую, друже. Добре. Так от, часто цінність речей визначає багато факторів. Скільки таких було випущено, ким саме і кому належали. І, ймовірно, тут є цінність, про яку не знали навіть в музеї. Думаєш? Можливо, воно навіть коштує мільйони. Прям мільйони. Так. Я зараз покопаюся і, можливо, встановлю справжню її цінність. Ну, давай, покопайся, якщо хочеш. Все одно поки чекаємо, що там Деменко розкаже. Я за кавою. Котра зараз година? За 10 хвилин 12. Угу. Ось він, у червоному. Багряний, не червоний. Я думаю, Маруся, що твій підопічний, як і всі чоловіки, окрім мене, у відтінках не тямить. Так що не треба ля-ля, добре? Добре. Чекаємо 10 хвилин. До зустрічі ще. Що ти крутися, як я не кручуся, що ти починаєш? Крутися, крутися. Я нормально собі йду. Будь ласка, тихіше. Ось він. Де? Тихо, не крутися, не крутися. Добрий день. Вітаю. Куди ж, ну чекайте, ну, я знаю. Собаки, ти знаєш.
хлопчики. Коротко по новинах. Смерть Жучка настала від удушення тросом. Жодних відбитків немає. Тобто ніяких зачіпок? Смятка, ти можеш мене повсякчас не перебивати? На рукавицях Мальцева на долонях є порізи. Можливо, від тросу. Сам трос теж дослідила. Він не з музею. На ньому є бактерії, які розмножуються в темному вологому приміщенні. Плюс епітелій мертвого Жучка. Вважай справу закрито. Так, враховуючи всі докази, у мене немає сумнівів, що вбивця Мальцев. Але є один нюанс. Який? Для пограбування трос не потрібен. Вибачте, я не хочу битися. Марусь, я би сам впорався. Ти красунчик. Дякую. Добігався. Можливо, Мальцев знав, що Жучко буде в музеї. Пограбування – лише прикриття. Я теж так подумала. Так, слухаю. Бійка в парку? А що, більше нема кому на таке поїхати? Що? Що тут відбувається? Знайомтеся, це пан, як вас? Артур. Артур Ващенко. Він мав тут зустрітися з Мальцевим, щоб той передав йому лампу, яку вкрав в музеї. Я щось пропустила? Ні. Тобто це замовник? Ні. Мене найняли вкрасти лампу з музею. Хто вас найняв? Я його не знаю. Ну, може, в нього є ім'я? Знаєте, чим займається, як виглядає? Зв'язався через знайомих кінців. Ну, лисий, здоровий. Здається, антикварку на Подолі тримає. Uh-huh. А, ще наколка тюремна ось тут. Вовк. Ну, хоч щось. Ви передоручили вкрасти лампу іншій людині. Це також злочин. Смятку оформлю його. Зашибісь. Це, певно, прямий зв'язок з його падінням на асфальт. Ну, ти казав, що щось придумаєш. Точно. Зараз. Ось. Працює чудово. Акумулятор 3 дні тримає, зв'язок просто супер. І найголовніше, його навіть можна кидати. Бабусин телефон? Побудь трохи з ним. Принаймні, постійно будеш на зв'язку. Можеш мені дзвонити? Якщо захочеш. А це не факт. Я готова. Удалого дня. Що, давай, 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 давай. Спиш на ходу. Ти наче не виспалась. Трішки. Просто виглядаєш, як одна дівчина, яку ми нещодавно затримали з наркотиками. Дякую. І, знаєш, вона нещодавно почала приймати, але в неї вже такі великі проблеми з волоссям, зі шкірою, з нігтями. Зуби випадають. Виглядає, наче скоро помре. То вона, напевно, солі приймає. Що? Синтетичні катеноли. 4-ММС-міфедрон, АПВП-металон. Щось таке, бо зашвидка руйнація організму. Звідки ти взагалі про це знаєш? Тільки не кажи мені, що ти. Тата, взагалі-то відмінниця в школі. У мене біологія, хімія в топі. Ну так, я знаю, що ти в нас молодчинка. Ну то, може, поїхали? А так. Вітаю! Привіт. Ну що ж, маємо інформацію. Я подумав. Хто може займатися антикваріатом і хто цілком підходить під опис, який нам дав Ващенко? Так. Отже, рік тому я мав справу. Захищав чоловіка, який підозрювався у крадіжці в антикварній лавці. Так от, власник цієї лавки цілком підходить під опис. Хто він? Олег Онісов. Більш відомий як Олег Восьминіг. Він займається антикваріатом, мотав строк за контрабанду і має декілька антикварних по місту. І саме таке тату.
Ну так що сидимо? Поїхали поспілкуємося. Поїхали. Тільки нюанс. Давай я з ним поспілкуюся, ти в машині почекаєш, бо він дуже небезпечний тип. А ти впевнений? 100%. Ора. А я помітив, що ти з Міді. Зір мене все ще не підводить. Нічого не зрозумів. Вибач. Коротше, я зараз пробиваю, чи може ця лампа бути цінністю, чи просто мотлохом. Це я пам'ятаю. Так от, я помітив, що вона з міді, а не з бронзи, що характерно для інтер'єрних дрібничок того часу. Я тобі говорив, що непогано тямлю в антикваріаті. Щонайменше тричі. Так от, ця лампа могла б належати до колекції ханенків і привезена ними зі Сходу. Отже, має стародавнє коріння. Цікаво. Угу. Половина колекції була евакуйована під час Другої світової війни, а решта в 43-му році вивезена німцями з України, коли вони відступали, де теоретично могла бути і ця лампа, що потім повернулася. Це означає, що вона цінна? Ну, якщо моя теорія правильна, то не мільйон, звичайно, але $1100 точно. Але це якщо твоя теорія правильна. Я ще покопаю. І непогано було покопати ще на того типа, який замовив Ващенка пограбування. Прийнято. Доброго вам здоров'ячка. Доброго і вам здоров'ячка. У мене є до вас одне питання. Скажіть, будь ласка, де я... А я таки сам гадаю. Такий штильний чоловік хотів би придбати щось, щоб прикрасити своє помешкання. І він за адресою. І я вам дуже дякую за стильного, але тепер... Ви навіть не уявляєте, кому належала ця краса. Кому? Приїхала з Великої Британії. Вгадаєте? Ні. Сам сер Уінстон Черчилль приправляв цим їжу. І цей раритет я вам віддам всього за дві... А, такий чудовий хлопець. За 1500. Півтори тисячі? Півтори. І Черчилль. Черчилль. Беру. Але перед цим, скажіть, будь ласка, де я можу знайти ваш... Ані, слова більше. Ви хотіли поговорити про сервіз, до якого б цей комплект пасував. Не повірите. Тільки сьогодні приїхав. Пане Борисе, дуже дякую. Дуже вам дякую. Марусь, тут ця лавка просто чудова. Це якась, я не знаю, неймовірна подорож часом. Дивись, тут тобі речі Вінстона Черчилля. І ти дивись, який дзвіночок. Ну, це просто фантастика. Що? А, щодо Олега Восьминога. Я, на жаль, не встиг запитати, тому що... Марусь, ну він мене зачарував, я не знаю. Не ходи, не ходи, ти витратиш всі свої гроші. Марусь, ну вибач! Все. Зустріч з восьминогом сьогодні о 6 вечора. Як тобі вдалося? Била антиквара його ж зброю. Сказала, що має неабиякий раритет династії Міні, продам лише власнику крамниці. Марусь, от ти в мене розумничка. Власні чашки. О, дуже дякую. Уявляєш, це 19 століття. Я подумав, що вони будуть... Це так... жарт. Так, доню. Тато, привіт. Можеш скинути 500 гривень на карту? Тут в школу треба здати. А чого зранку не попросила? Я забула. А на що треба здати? Та наче на ремонт в класі. Так скинеш чи ні? А давай я вчительці віддам, коли тебе забиратиму. Ну, в мене ще сьогодні танці, малюнок. Я тут допізно. Ну, добре. Дякую, тато. Привіт, малечка. Привіт, привіт.
Куди ти збираєшся? А, так Мартіні захотілося, а оливок немає. То піду збігаю. Так були, наче в холодильнику. А я теж так думала. Немає. Я швидко. Муа. Давай. Вітаю, радий вас бачити. А на вас же чекають. Ще довго. Мої вітання. Вітаю. То і що у вас є? Я маю одну цікаву лампу з історичного музею. Ви жартуєте? Чого б це? В тому музеї немає нічого, що могло мене зацікавити. Навіть це? Мотлох. Взагалі, ви знаєте, що ви цією дурнею відволікаєте мене від важливих справ? Марія, локація. Блін, кнопковий телефон. Так, Кирило. Сань, я дізнався, що це за тип з татуюваннями, про якого міг казати Ващенко. Це Олег Восьминіг, антиквар. Взагалі-то відомий бандит. Знаєш, де його шукати? Так, в нього лавка на Вишні. Збирайся, поїхали. Завжди готовий. Маша. Діємо по старій схемі. По якій старій схемі? Один, два, я пішов! Зачекай, Смятко! Всім стояти, руки вгору! Ви щось хотіли, панове? О, я таки знаю, що потрібно цим чудовим хлопцям. Борисе, почекай. Зрозуміло. Смятко, ти теж. Маша? Ось пан Онісов мені показував відео з закритого стендапу, де він був позавчора вночі. І це дає йому алібі в ніч, коли вбили Жучка. Мужики, я... нікого не наймав. Ця лампа – дешевий мотлох, якщо брати її фінансову цінність. І взагалі я порядний антиквар, і крадіжками не займаюсь. Але вас описав такий собі Ващенко, як його наймача для крадіжки. Так тут теж мимо. Я переробив свою наколку ще 3 тижні тому, ось дивіться. Це за тиждень до так званої зустрічі з Ващенком. Певно, хтось. З ким я перетинався раніше, хотів видати себе за мене. А стару наколку міг бачити хто завгодно. Я багато з ким зустрічаюсь. Хоча мені цікаво, хто ж це був. Перепрошую, що ми вас потурбували. Дякую. Без проблем. Буде потрібен антикваріат. Заходьте. Борису завжди є що запропонувати. І то є правда. Постав, постав. Вибачте. Олечка. Добраніч. Вона сьогодні просила в тебе гроші? Так, 500 гривень я надіслала. Що? Ти питала, навіщо? Ну, чи книгу якусь хотіла. Що ти питаєш? Якщо це не книга? О, Боже, Саня, якщо ти зараз почнеш цю маячню про наркоту, я чокну. Пішли спати. Добре, як скажеш. Ну, давай, Кшеня, до вечора. Добрий день, Олександра. Ви до мене? Так. Скажіть, ви не придивлялись до Поліни, як ми домовлялися? А, ну, звичайно, я ж обіцяла. Проте, крім того, що вона й досі в'яла, я більше нічого не помітила. А ви збирали гроші на ремонт? Та ні, а що? Поліна просила в мене гроші і чомусь збрехала, що на ремонт. А знаєте, я декілька днів тому чула, що вона хоче у однокласниці купити перед заняттями кольоровий набір. Я думаю, мова йдеться про папір.
Я можу зараз за нею звідкись поспостерігати? Звичайно, ходім. Що ми маємо? Олег Онісов не причетний до замовлення викрадення лампи. Отже, або хтось видає себе за нього, або Ващенко збрехав і навів нас на іншу особу, вказавши на Онісова. Так, але нас це нікуди не веде. Так. А поїхали до музею. Як каже Тоцька, якщо всі варіанти не робочі, треба повертатися на початок. Чому би і ні? Поїхали. Через 3 хвилини дзвоника, наче нічого не відбувається. А взагалі, знаєте, так добре, коли у дівчинки такий турботливий батько. Олександре! Поліна! Тато! Давай сюди. Ти про що? Пакетик, який ти щойно купила, давай його сюди. Ти в нормі взагалі? Це що таке? Бісер, а на що схоже? Бісер? Навіщо? Взагалі-то це сюрприз. Я вишиваю мамі портрет на її день народження. Вже тиждень не сплю, а ти... Сюрприз? Пробач, я ж не знав. Хоча б їй не кажи, то взагалі крінж буде. Кошеня, пробач. Угу. Ну, ви ж не знали. Вхід до зали через хол. Там Мальцев засвітився на камерах. Дірок на відео немає. Тому, я боюся, нам доведеться визнати простий факт. Хранителя музею вбив Мальцев. Ну, навіть якщо допустити якусь неймовірну версію, то напрошується наступний факт. В суд нам іти немає з чим. Але, знаєш, я би все ж таки потрусив би... Єгор Мамонтиня. Прикольно. Раптом він записав відео з телевізора, а насправді дивився вже після вбивства. От ти запитаєш, який же може бути мотив, якщо їх нічого не пов'язує і вони вже працюють 10 років? А я тобі скажу одразу, що мотив уже... Ну... Маруся? Марія, ти де? Марусь! Маруся, це не смішно. Єгор! Так, блін! Фух! Ой, адвокат, боже. Дивись. Як так можна? Давай. Марусь, куди? Дивись, тут є вікно. От тобі вихід повз камери до зали. Ух ти. А ходімо подивимось, куди воно веде. Ходімо. Схоже на електроди від зварювального апарату. Тут були ремонтні роботи? Я нічого такого не чув. Жодних ремонтів останнім часом не було. Це було чітко сплановане, майже ідеальне вбивство. Той, хто це зробив, добре знав план музею і те, що Жучков всю ніч буде в ньому. Ви думаєте, це я? Я тут ні до чого, клянуся. Заспокойтеся, ніхто вас не звинувачує. До чого тут ви? Хіба у вас був якийсь мотив вбивати Жучка? Жодного. Він був дуже хорошою людиною. Я таких, як він, дуже поважаю. Яких таких ви про що? Ну, працелюбним він був. Фанатом своєї справи. А міг би й не займатися цим. Його батько був дуже багатим бізнесменом. Заводом володів. Здається, щось з металом не пов'язане. Він дуже хотів, щоб його старший син, тобто Ігор, наслідував його справу. Старший, а тобто я молодший? Так.
Павло, він такий недолугий, як то кажуть. Давно хибним шляхом пішов. Я його ніколи не бачив, бо він постійно по в'язницях сидить. А батько давно помер? Десь місяць тому. І той завод перейшов у спадок Ігорю? І завод, і будинок, і все майно, що належало батьку. Він був дуже багатий. А Павлу нічого не перепало? Та кажу, що він був недолугий, бовдор. Сидить десь у в'язниці. Ну, ти знову щось вигадуєш. Якщо він сидить, як він міг вбити брата? Саня, от якраз це і треба перевірити. Адже він може бути організатором вбивства. У нього були складні стосунки і з батьком. І з братом, а це дає йому 100% мотивацію. Я тебе дуже прошу, ну перевір, будь ласка. Добре, зараз М'ятка все перевірить. Саня, а що в тебе з голосом? Що сталося? Та не переймайся. Котику, ну не сприймайся близько до серця. Те, що Павло причетний до вбивства, лише моя версія, її треба перевірити. Адже організувати вбивство з в'язниці – це не проста справа. Слухай, Маш, я так облажався. О, Боже, що, Поля? Це таки наркотики. Слава Богу, ні. Поліна на це не здатна. Просто я влаштував за нею стеження, щоб все перевірити і переконатись, що все гаразд. І, звісно ж, все виявилось банально просто. Я відчуваю, Поліна так сильно на мене образилася. Ой, чую, хтось потрапив на десерт. Та ні, десертом тут не відбудеться. Вона реально образилася. Котику, а я думаю, ти все ж таки трошки перебільшуєш. Я тебе люблю, Поля тебе любить. Все буде добре. Будь ласка, перевір мені інформацію по Павлушечку. Я дуже чекаю. Давай. Ну що там? Все добре. Добре. Може, краще я по своїх каналах перевірю? Ні, точно не треба. Точно? Точно. Ви поїхали? Поїхали. Я все з'ясував. Павло Жучко, молодший брат убитого, півроку тому вийшов з в'язниці. Скоріше за все, він дізнався, що їхній покійний батько залишив весь спадок старшому брату, бо молодшого вважав справжнім бовдуром. Можливо, не такий він і бовдур, якщо я правильно зрозумів, що сталося. Оскільки у старшого Жучка не було сім'ї, то в разі його смерті спадок переходить до молодшого брата. Точно. І ось він мертвий. Красень сім'ятка. Де шукати цього Павла? А я вже все дізнався. Він працює слюсарем на СТО. Супер, погнали. Погнали. Взагалі, я розчарований, що лампа не має ніякої цінності. У мене була така крута історія, де її вартість дорівнювала мільйон. Не засмучуйся. Можеш на пенсії книжки писати. Складати історії – це твоє. Тебе справді дуже добре виходить. Дякую, друже. Я перепрошую, де ми можемо знайти Павла Жучка? Жучко? Та он він. Дякую. Павло Жучко? Слідче управління, майор Малишко. Вас затримано за підозрою у вбивстві вашого брата Ігоря Жучка. Все добре, продовжуйте працювати. Секунду. Стоя! Дякую, друже. Я б сам впорався. Просто дякую. Щоб отримати спадок батька, Жучко-молодший вирішив позбутися власного брата, а його вбивство повісити на начебто випадкового злодія. Від імені Олега Онісова, відомого антиквара, він наняв Артура Ващенка, який, в свою чергу, передоручив це завдання недолугому колезі Мальцеву. Що значить недолугому? Тихенько. Мальцев мав викрасти з музею нічого не варту лампу, сподіваючись, що в певний момент відключить сигналізацію. А за півгодини до того Павло Жучко проник до музею через віконце підсобки, попередньо зрізавши грати, і вбив свого брата. От сволота.
Так само крізь віконце вбивця зник з місця злочину. Потім туди зайшов Мальцев, знайшов мертве тіло. В цей момент його застукав охоронець. Отже, все виглядало так, ніби Ігоря Жучка вбив Максим Мальцев. А я казав? Ваша честь, за спробу крадіжки ми просимо для Мальцева 3 роки умов. Господи. Для Жучка 12 років. За статтями вмисне вбивство, вбивство з метою збагачення і організація крадіжки державної власності. Малишка, в мене для тебе дещо є. Що? Подарунок на найближчі 3 місяці. Дякую. 4. На 4? О, це я тобі дякую. Дякую, дякую. Оу, привіт, Кицюнька. Привіт. Привіт. Ну, я так, пішла в ванну. Ну як, ти закінчила свій подарунок? Так, тепер хочу висплюсь. Так. Послухай, кошеня. Пробач мене, що я так. Хочу залагодити перед тобою свою провину. Тому... Хочеш купити мені новий телефон? Взагалі, я думав тобі купити зараз твій улюблений десерт. Ну, чого б я відмовлялась? Добре, зараз буду. Де це тато пішов?